Під час зустрічі члени Калузького територіального об'єднання ветеранів Афганістану ознайомили народного депутата зі своєю діяльністю на Калущині. Зокрема, говорили про допомогу побратимам, співпрацю з молоддю, організацію спортивних турнірів. Вони звернулися до Едуарда Прощука посприяти у виділенні коштів на встановлення в Калуші пам'ятника загиблим в Афганістані. Ветерани пропонують встановити його на розі вулиць Бандер і Височанка в саду Калузького коледжу культури. Вони вже звернулися і до міської влади, і до обласної, і є вже проєкт пам'ятника. Планують виготовити його з бронзи. Ми дуже хочемо побудувати в місті Калуші пам'ятник. І дуже є така просьба, аби допомогти у співфінансуванні. Як і місто вже, ну як ми по місту вже почти виділена земельна ділянка, де ми хочемо його побудувати. Вже деякі є проекти на все напрацювання. Ну, преце все одно гроші. Пам'ятник досить буде дорогий, він буде коштувати до 1,5 мільйона. Народний депутат зауважив, що їхня ініціатива заслуговує на увагу і запевнив калузьких афганців, що візьме це питання на контроль. Залучить всіх учасників процесу. З адміністрацією також з цього приводу проведемо таку продуктивну, плідну розмову. І там протягом якогось періоду часу, умовно, місяць-півтора, обговоримо, власне, які у нас є напрацювання. Хай ми зробимо це не за один день, не за два, але ми почнемо, і я маю велику надію, що разом завершимо. З вашою єдністю і з нашим бажанням, воно все вдасться. Калузькі афганці поділилися з нардепом хорошою ідеєю і просили посприяти, щоб її підтримали на державному рівні. Вони пропонують створити реабілітаційний центр «Карпатах» для сімей ветеранів усіх воєн. На їхню думку, це варто зробити на базі санаторію «Смирічка» у Ворохті. Наразі цей санаторій діючий, але у зв'язку з реформуванням медичної галузі його можуть взагалі закрити. Тому калузькі афганці йдуть на випередження, щоб не допустити знищення цього санаторію, а вже нині думати про створення Всеукраїнського центру реабілітації. Едуард Прощук схвалив їхню ідею і готовий це питання обговорити на вищому рівні. Це, звичайно, має бути для учасників бойових дій, воно має бути безкоштовно. Нема такого у нас. А потрібно, треба, щоб люди зібралися з сім'ями, поїхали, там 2 тижні відпочили. Рядом Буковель, рядом можна в суботу на термальні озера поїхати. Зараз розуміти, ну скажімо, як це реалізувати складно, бо треба обговорювати власне шлях, але ідея, в принципі, можна це питання якби піднімати. Народний депутат також пообіцяв посприяти розгляду на державному рівні збільшення квоти для афганців на лікування в госпіталі Лісова Поляна, що в Пущі Водиці. А ще наголосив, що ветерани-афганці є гарним прикладом для молодого покоління, як треба любити країну і не втрачати віру. І що він відкритий до співпраці та готовий підтримувати такі якісні ініціативи.